відмова голландців проголосувати так на цьому референдумі означає, що євроскептичні настрої в Голландії і стосовно Європейського Союзу, і стосовно європейської політики в Голландії є дуже сталими. Вони визначають загальну картину. Якщо ви побачите навіть розклади по містах і по Голландії загалом. І я б виділив насправді короткострокові наслідки і середньострокові наслідки. Щодо короткострокових, це не був референдум щодо угоди про асоціацію, це не був референдум щодо України. Про це заявили організатори і, до речі, компанія «Ні», з якою я зустрічався також в Голландії, мав багато дискусій, також чітко говорила, що це не є референдум стосовно України. Тому зараз відбудеться засідання голландського уряду, перше відбулось сьогодні, наступне буде в неділю, парламентські консультації, потім будуть пропозиції голландського політикуму, які заяви будуть зроблені. Але з точки зору середньострокової, це проблема не для України і не для навіть Нідерландів, я б сказав, це проблема для Європейського Союзу. Оскільки будь-який референдум, який, як будуть вважати голландці, буде пов'язаний з розширенням Європейського Союзу, він без суттєвої зміни процедури прийняття рішень в Європейському Союзі, і я б сказав, без суттєвої зміни настрою в Європейському Союзі, він приречений на ні. Так зараз... чому же був референдум, Павел? Простите, пожалуйста, ви говорите, що референдум був не про Украину и не про соглашение об ассоциации. Кому и чему говорили нет эти 60 с лишним процентов голландцев? Ну, мы знаем причины. Оскільки було опитування, на основі чого було голосування. І основна логіка пов'язана з наступним. Перше, що угода вважається голландцями як безпосередній крок до членства в ЄС, а розширення на сьогодні на фоні міграційної кризи в Нідерландах є вкрай непопулярним. Друге бачення щодо готовності України чи будь-якої іншої країни, таке ж ставлення зараз до Балкан, до інших країн, безпосередньо найближчим чином ставати членом ЄС. І третє, загалом, розуміння голландцями сьогоднішньої політики Європейського Союзу. Угу. Тому оця група «Ні», яка безпосередньо голосувала, і це сталий настрій, дійсно, в Голландії, це «Ні» насамперед Європейському Союзу. І я от сьогодні, вчора, дуже багато говорив з голландськими депутатами, але насправді говорив з своїми знайомими і друзями, німецькими, австрійськими, данськими. Всі кажуть, що це, в принципі, шалений виклик для Європейського Союзу. Оскільки він має зрозуміти, чи може Європейський Союз дозволити собі, щоб навіть 20% виборців в якійсь країні зупиняли договір Європейського Союзу з будь-якою країною, але будь-який інший акт ЄС. І це насправді буде викликом не на найближчі дні або місяці, а на найближчі роки. Ми маємо чесно сказати. Господин міністр иностранных дел, все-таки, значит, позвольте уточнить, очень коротко у вас. Правильно ли я понимаю, что экономическая часть соглашения с Евросоюзом, которая касается создания зоны углубленной всеобъемлющей свободной торговли, в данном случае никак не поставлена под вопрос, потому что эта часть соглашения ратифицирована Европарламентом, а имплементирована должна быть Еврокомиссией. То есть все вопросы, которые относятся к компетенции Еврокомиссии, в данном случае там, не могут быть затронуты результатами голосования в Нидерландах. Или я неправильно понимаю ситуацию? Абсолютно. Тобто угода складається з трьох видів зобов'язань. Найголовніше – це компетенція Євросоюзу. І це стосується не тільки зони вільної торгівлі, це стосується в повній мірі секторального співробітництва. Це ніяким чином не стосується будь-яких рішень, які можуть бути навіть теоретично прийняті в майбутньому. Ну, а можна представити практично таку ситуацію, що, предположим, територія Нідерландів буде неким эксклавом внутри зоны свободной торговли, где это соглашение не будет действовать? Ні, такого не буде за визначенням. Це компетенція виключно Європейського Союзу. Хорошо, а вот другой вопрос. Смотрите,
тема, которая, может быть, больше всего в данный момент волнует, ну, хотя бы часть украинцев на практическом уровне. Я имею в виду ту часть, которая может, скажем, себе позволить поездки за границу. Будет ли безвизовый режим? Может ли как-то голландский референдум повлиять на окончательное решение по безвизовому режиму? Возьмут европейские политики сейчас и решат лишний раз не дразнить своих избирателей потенциальных вот в разных странах? Я размовляв с багатьма голландскими политиками, сегодня двічі размовляв с своим коллегом Бертом Кундерсом, тільки що президент размовляв с премьером Голландии Марком Рютте. Є чіткі запевнення, що безвизовый режим це абсолютно окремий шлях. І якщо Єврокомісія дає відмашку, а відповідне рішення всередині Європейської комісії вже підготовлено, що Україна виконала повністю всі вимоги на шляху до безвізового режиму, ми рухаємося до безвізового режиму. Але, в принципі, є три групи занепокоєнь, які я почув від голландців, які представляють компанію «Ні». Перше, що ця угода неодмінно і в найближчій перспективі призведе Україну до членства в ЄС. Друге, що положення щодо конвергенції оборонної і безпекової політики буде безпосереднім залученням Нідерландів до того, що відбувається на сьогодні на Донбасі та навколо Донбасу. І це дуже чіткий аргумент. І третій аргумент, що без контролю Нідерландів українці зможуть працювати безпосередньо на території Нідерландів.